На засіданні постійної комісії міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації розглянули питання ліквідації бібліотеки філії номер 4 Смілянської міської бібліотечної системи, що знаходилась у мікрорайоні Гречківка. Нагадаємо, що затверджуючи базову мережу закладів культури Смілянської міської територіальної громади, депутатам було запропоновано перенести 4 бібліотеки філії із окремих приміщень у заклади освіти. Аргументували це економією бюджетних коштів на оплату енергоносії. Це приміщення не підлягає ремонту, а знаходитись там це просто неможливо, тому що просіла стеля і вона просто могла впасти. Тому ми пішли шляхом все відповідно до чинного законодавства, звернулися до Міністерства культури, є лист, я взяла з собою, якщо комусь потрібно. Тобто в зв'язку з обґрунтуванням, яке ми надіслали Міністерство культури, нам погодження дали. Обслуговуватися населення може в бібліотеках-філіях, це дитяча спеціалізована бібліотека-філія і Яблунівська, третя бібліотека-філія. Там менше 3 кілометрів, це якраз допустимо відповідно до постанови Кабінету міністрів. І відремонтоване приміщення школи номер 13. Да, і частина книг буде передана в загальноосвітній заклад. І якщо людям там терміново потрібна книга, то вони можуть отримати її в школі. Також обговорили вже відремонтовані бібліотечні приміщення, а особливу увагу звернули на зручність розташування бібліотеки філії номер 5, яка переїхала з орендованого аварійного приміщення до приміщення 11-ї школи. Ще зараз робимо ремонт дитячої бібліотеки філії, куди мешканці і Гречківки теж можуть ходити. Там повністю зробили вже фойє, санвузол. І далі продовжуємо. Ще Тетяна Антонівна пообіцяла, що ще ми далі читальний зал, можливо, зробимо. Зробили вбиральню у центральній бібліотеці, зробили вбиральню у дитячій ось тут центральній бібліотеці і виділили кошти на придбання будівельних матеріалів. І Шевченківська дитяча бібліотека також зараз там робиться вбиральня, ремонт, вхід, двері вже поставили. Тобто оці бібліотеки, адже вони з 80-х років ніхто не ремонтувався. Як відкрилася, як заїхали вони, отут так своїми силами щось підлампічували, але зараз зробимо ремонт і там зовсім інша буде ситуація. Бібліотеки вже переїхали. Переїхали бібліотеки з Барвінка в 11-ту школу повністю. І вони вже працюють в 11-й школі, там дуже гарно, і вони вже повністю все там розставляють книжки, ремонт зроблений, вікна, ці двері окремі зроблені, вставлені двері, входи, все відремонтовані, школа відремонтувала.